Доброго дня, шановні глядачі лекторію. Ми раді вас вітати на цьому заході. Наша сьогоднішня тема – це печер з Києва за часів кімерійців та скіфів. Прошу представитись нашого сьогоднішнього спікера. Доброго дня, мене звати Дмитро Пефтіць. Я співробітник відділу археології Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Я спеціалізуюсь на питаннях проблем раннього залізного віку в лісостеповій зоні України. Переважно це передскіфський час. Отже, сьогодні я вам розкажу про те, що відбувалося на території Києва, зокрема на території Печерська, за часів кімерійців і скіфів. Це початок ранньої залізної доби, 3000 років тому. І перед тим, як власне перейти до питань нашої території 3000 років тому, певний час я присвячу взагалі самій проблематиці раннього залізного віку, як він починався, які відбувалися ключові трансформації в цей період, так, щоб у вас сформувалася загальна уява, що це власне була за доба, які народи тоді жили на нашій території і які відбувалися процеси. Отже, початок ранньозалізної доби, власне, цей перехід від доби бронзи до раннього заліза, в нас є різні погляди, коли відбувається непосередньо цей момент, але в цілому вважається, що це межа між 10 і 9 століттям до нашої ери. Саме в цей період на нашій території більш-менш масово з'являються вироби з заліза. Вони відомі і раніше, але, власне, певні зміни, з якими ми пов'язуємо ранньозалізну добу, вони починаються у 9 столітті. І однією з таких важливих трансформацій є перехід степового населення, так, де у нас тут, перехід степового населення від пасторальної економіки до номадизму. Тобто степове населення 10-11 століття до нашої ери, вони вели напівкочовий спосіб життя. Частина з цих племен, частина племені жила на поселеннях і займалася сільським господарством, а частина племені вже кочувала або вела такий напівкочовий спосіб життя. Це дуже добре видно, власне, археологічно. Їх могильники, як правило, біритуальні. Тобто частина похованих – це були якраз землероби, які мешкали на поселеннях поруч із невеликими річками і займалися сільським, власне, землеробством. Ось. А частина вже це були скотарі. І вони вже, за тими даними, які ми маємо з могильників, саме скотарство і оцей рухливий спосіб життя в таких початкових формах, вони були більш, так би мовити, привілейованими. Це я кажу до того, що перехід від напівкочового способу життя до номадизму, до рухливого скотарства. Рухливе скотарство – це те, як ми уявляємо собі кочівників. Оці безкрайні степи, по яких сунуть величезні стада великої рогатої худоби, ці пересувні житла на колесах, кібітки, ці розкладні житла. Тобто, ну, тобто як живуть там монголи, наприклад, або свого часу жили казахи. Оце поява цієї моделі життя, цього способу господарювання, воно в нас співвідноситься якраз з 9 століттям. І перехід цей, він передбачав декілька чинників. Одним з важливих чинників було, передусім, це внутрішній розвиток цих суспільств. Всередині вже визливали певні обставини. Друга важлива обставина, яка повпливала на оцю важливу таку трансформацію, це початок аридизації. Аридизація – це певний період засушливості. Вони чергуються періоди, коли зволоження, коли в степу багато рослинності, відповідно, багато худоби, відповідно, оце сільське господарство, воно прив'язано до невеличких річок, до пойм. Але з засушливим періодом ці струмки, ці річки, вони пересихають і відбувається десь на межі, десь у 10 столітті, наприкінці його відбувається колапс оцього степового сільського господарства. І це, мабуть, це основна причина, чому степовики від напівкочового способу життя перейшли до рухливого, стали номадами. Ну, власне, те, як ми собі уявляємо номадів, я вже казав, це монголи, це казахи, наприклад, свого часу. Але для того, щоб оця глобальна трансформація відбулася, недостатньо просто внутрішнього розвитку суспільств, недостатньо зовнішніх чинників. Важливий ще певний технологічний прорив.
будь ласка, наступний. Отаким проривом була поява металевого кінського спорядження. Для доби пізньої бронзи ми вже маємо от знахідки кістяних отаких виробів, так звані псалії. Це частина кінської вузди. Але ці вироби, вони з кістки, максимум з рогу. Це дуже такий матеріал нетривкий, і навіть от за цією ілюстрацією ви бачите, що більшість цих знахідок, вони поламані. Кістка перетиралася вуздою або з зубами коня, і керувати таким конем під час бою, наприклад, було дуже важко. Тому, наступний, будь ласка. Тому для нас важливим є момент появи металевої збруї. Оцей конь вже бойовий. І можна керувати в бою, не чекаючи, що щось там порветься або поламається. І чому, коли ми говоримо про початок ранньозалізної доби і перехід до номадизму, як синхронні такі явища? Тому що з появою заліза, бронза, з якою виготовляли оцю узду, вона стає такою відносно популярною, більш дешевою. І якщо в нас, в принципі, перші елементи кінського спорядження бронзові, вони вже є за бронзову добу. Але це, так би мовити, віп-речі. Вони дуже дорогі, вони трапляються в одиноких екземплярах. І лише з переходом до заліза, як більш-менш масового матеріалу, в нас масовою і типовою стає отака от бронзове кінське спорядження. Відповідно, конь остаточно стає бойовою одиницею. Наступний, будь ласка. І степ суттєво трансформується. Степ 10-го сторіччя – це поселення і могильники. Степ 9-го сторіччя – це кургани. Поселень немає. Археологічно фіксуються тільки невеличкі стійбища і от поховання з отакими от, вибачайте, з отакими от, бачите, хлопцями. Ось, дуже специфічна поза кістяка. Це не просто людина в зібганому положенні, це людина, яка сидить на коні. Положення ніг, він тісно обіймає круп коня своїми ногами. Седло або, наприклад, стремена – це доволі пізні винахиди, і вони приналежать осілим народам. Кочевикам це на тому етапі не було потрібно. Монгольський хлопчик народжується, він ще не стає на ноги, його саджають на коня, дають в руки іграшковий лук, і це вже через 10-15 років, це вже елітний воїн. Хочу ще звернути вашу увагу, окрім положення ніг, та що ж таке, на положення рук. Ось руки направлені на себе. Ця людина тримає повід. Це вершник, який подорожує фотойбічний світ на коні. Ось 9 століття в нас в степу з'являються поховання вершників. Це чорноходівська культура, 9 століття. В принципі, вона якби нас асоціюється власне з кімерійцями історичними. Я це про це ще скажу. Наступний, будь ласка. Номадизм або рухливе скотатство, воно передбачає декілька таких нюансів. По-перше, це експансія. Потрібні нам обов'язково пасовиська. Більше пасовиськ, більше худоби, більше потрібно пасовиськ. Це зам таке коло. З другого боку, це рухливість. Відповідно, певні різновиди господарства, вони відмирають. У вас не буде можливості під час руху розвинути гончарство, наприклад. Гончарство передбачає гончарні печі. Це елемент осідлого життя. І одна з важливих рис цього способу життя – це залежність від осілої периферії. Річ у тім, що коли кочевики відірвалися, так би мовити, остаточно від землі і стали вільними, вільно подорожувати по степу, вони, тим не менш, не втратили потреби в продуктах, які виробляють осілі. Тобто оця частина їх економіки, вона якби відмерла, вона перестала існувати, але потреба в ній залишається. Вигодувати бойового коня виключно травичкою і сіном неможливо. Потрібно зерно. І у вас є якби в такому випадку два варіанти. Ви або їдете до якихось осілих землеробських племен і обмінюєте, або якщо ви джигіт, ви сидите на коні, у вас довгий меч або шабля, спис, лук, то відповідно логічно якби просто прийти і відібрати.
І це така, я не хочу тут демонізувати кочовиків. В цілому, якби, скажімо так, в нас є просто така традиційна літописна парадігма, що от є осілі народи, вони білі, пухнасті, миролюбиві, є агресивні кочовики з ласкосими і жадними очами. От в реалії все, звісно, складніше. Ті ж, наприклад, князья Русі, вони ходили багато в степ, воювали з кочовиками, як ми всі знаємо, щоб боронити землю руську, але насправді вони ходили і пограбувати теж. Тому що в той час воїнська доблесть, скажімо так, просто удача князя або якогось ватажка, вона полягала в тому числі, в тому, скільки воїнської здобичі він міг розподілити між своїми, так би мовити, приспішниками, своїми васалами. Тому така модель поведінки, вона була в цілому притаманна всім. Але в кочовиків тут була ще важлива, так би, потреба. Вони вимагали тих продуктів, які самі вони не виробляли. Ось тому не дивно, що в нас першим народом, який ми знаємо, історичним кімерійці, прив'язаний до нашої території, є, власне, кочовик. Тому що оця рухливість і певна агресивність, кочовики виходять на світову арену, вони з'являються в ойкумені, їх фіксують ті народи, в яких є писемність, і ми вже знаємо про них хоч щось там, імена їх царів. Ось. І наразі в нас науковці більше сповідують такий погляд, що стосунки осілих суспільств і кочових суспільств, вони були більш, так би мовити, симбіотичні. Але попри оцю симбіотичність, попри складність стосунків, тим не менш, у степа, у великого степа, який формується от на оцій величезній території від Угорщини до півночі Китаю, оцей довгий такий степовий коридор, з півночі він зажатий тайгою, там вічною мерзлотою, з півдня це пустелі, гори, і от по цьому коридору в нас періодично кочують ці орди. Вони, їх історія – це боротьба не тільки за пасовиська, їх історія – це боротьба за контроль над оцією осілою периферією. Вони постійно линуть до осілих племен, щоб отримати оцей додатковий продукт. І, скажімо так, попри складність цих стосунків, різні їх варіанти, тут важливо сказати, що степ живе по своїх ритмах. І періодично він породжує таку, знаєте, якби хвилю. Хвиля, яка проноситься по степу, наступний, будь ласочка, і зносить все на своєму шляху. Це я до того, щоб ви... Ну от одна з таких найбільш відомих перших хвиль – це гунни, 4 століття до нашої ери. Щоб ви уявляли собі протяжність їх шляху, от вихідна точка – це в нас північ Китаю, а кінцева точка – це середня Франція. Вони пройшли через всю Євразію і Європу і тільки там завершили свій шлях. Гунни проходять дуже доволі швидко, вони переформатовують увесь степ. Степ до гуннів – це іраномовний степ, це скіфи, сармати. Степ після гуннів, він поступово тюркізується. Гунни запускають купу процесів всередині Європи. Одним з результатів, власне, їхньої навали стає загибель Західної Римської імперії. Тобто, я до чого це все веду, що кочові племена впродовж багатьох тисячоліть були дуже важливим чинником в житті осілих народів і цілих цивілізацій. Наступний, будь ласка. Ну і найбільша імперія світу – це імперія монгольська. Чингісіди – та територія, яку вони контролювали, жодна з імперій, яку побудували осілі народи, осілі цивілізації, римська, там, Олександра Македонська, вона не йде в порівняння з ними. Певною мірою, знаєте, розвиток Західної Європи і Західної цивілізації, Західної Європи як ядла цієї цивілізації, він певною мірою він визначений тим, що вона розташована дуже на Заході. І ці хвилі доходили до неї вже, так би мовити, збавивши свою силу. Ось, певною мірою. От, і в цьому особливо показова роль доля Китаю. От ми знаємо, яку роль зіграли монголи в історії Русі. Але ми мало собі уявляємо, наскільки кочовики зіграли роль в житті Китаю. Китай за свою історію був тричі завойований кочовиками. Спочатку джурдженями, потім монголами, потім маджурами. І кожен раз ці кочовики, вони не просто приходили брати якусь там дань.
Вони захоплювали цю територію, вони встановлювали свою династію. І це був такий, знаєте, власне, оці особливості китайської цивілізації, її традиційність. Це значною мірою через те, що вона знаходилася впритул до цього котла, який періодично оці хвилі в себе викидував. Отже, завершується цю частину вступну. На протязі десь 2500 років Великий степ відігравав важливу роль в житті осілих цивілізацій. Міст, народів, племен. Але сама оця модель, як певний оцей такий, як явище, вона з'являється саме на початку ранньозалізної доби. В 9 столітті до нашої ери зароджується це явище, номадизм. І далі воно вже впливає на долю народів. Наступний, будь ласка. А можна наступний? Першим історичним народом на території України є кімерійці. Історичний народ – це той народ, про який ми знаємо з письмових джерел. Тобто ми знаємо імена, назву кімерійців, ми навіть знаємо імена їх чотирьох їх царів – Шандакшатла, Теушпе, Тухдаме і Ліхдамес. Ось, і за іменем Шандакшатла вважається, що кімерійці були іраномовними кочевиками. Ось, кімерійська проблема – це одна з найскладніших проблем вітчизняної історіографії. Коли кажуть, що скільки науковців, стільки точок зору – це про кімерійську проблему. Річ в тім, що самі джерела по собі дуже складні. У нас є, з одного боку, письмові джерела, з другого боку, археологічні. Їх співвіднесення – це окрема проблематика. Письмові джерела, найбільш відомі, ви знаєте, це Геродот. Геродот в історії греко-перських війн, в четвертій частині, вся ця книга присвячена скіфам. Але саме Геродот дає нам два цікавих факти. По-перше, попередниками скіфів були кімерійці, по-друге, вони жили на території Східної Європи, зокрема на території сучасної України, в степовій зоні. І звідти вони вже мандрують до Азії. Але Геродот, окрім того, що свою книжку він все ж таки присвятив скіфам, Геродот жив значно пізніше. Він був сучасником скіфів. От. І якщо ми говоримо про письмові джерела, які були сучасні кімерійцям, то це передньоазійські джерела. Асирійські, вавилонські. Вони зображують кімерійців в стані бойового походу. Кімерійці пересуваються по Передній Азії, вони воюють зі скіфами, воюють проти Вавилона, воюють проти Асирії. Їх шлях там закінчується навіть утворенням власної держави якоїсь на короткий період. Але з цими джерелами теж, якщо Геродот писав пізніше, то в цих джерел є теж своя вада. Термін «гімірі», тобто кімерійці, який вони використовують, вони доволі рано починають вживати як дуже загальний. Вони плутають кімерійців і скіфів, називаючи тих і цих гімірі. Це, в принципі, нормально для того часу і взагалі для цього регіону. Якщо згадати про ті ж хрестові походи, то місцеві народи, вони всіх хрестоносців називали франки. Ось вони зіткнулися з франками і, відповідно, цю назву вони поширили на всіх інших. Точно так же, як хрестоносці всіх місцевих народів називали сарацинами. Так і тут. Вони говорять кімерійці, гімірі, і ми точно не завжди можемо впевнено сказати, хто конкретно це – скіфи і кімерійці. Археологічно вони там теж не розрізняються. Тому проблема дуже-дуже складна. І давайте наступний кадр. Логіка наших науковців в пошуку, власне, пам'яток, які належали історичним кімерійцям, вона зрозуміла. В нас є скіфи, і ті, хто був до скіфів, вони, відповідно, кімерійці. Але проблема в тім, що в нас пам'ятки, оці степові, передскіфські, вони поділяються на дві групи. Є чорногорівські пам'ятки, ось в них така специфічна зброя, і збруя, і поховальний, і є новочеркаські. Ось. І хтось вважає, що і ті кімерійці, хтось вважає, що тільки новочеркаські, ці племена насіяно-черкаських, старожитності були кімерійцями. Це, в принципі, навіть, я б скажу, більш логічно, тому що саме в новочеркаських похованнях ми маємо вже багато таких, знаєте, ознак елітної кочової оцієї культури. Ось, наприклад, отакі от біметалічні кінжали та мечі. Біметалічні – залізо,
тільки входило в ужиток. Воно було доволі ще дорогим. Із нього і сама технологія ще тільки-тільки розроблялася. Тому з заліза робили тільки робочу частину зброї, а сама руків'я було бронзовим. Це доволі складна технологія, треба було зробити, викувати спочатку лезо, потім зробити воскову модель для руків'я, їх певним чином приєднати. Це не так вже просто. І в них же, в цих новочеркасів, ми бачимо елементи оцієї воїнської кочової культури. Це така, знаєте, демонстративні прикраси коня, наприклад. О, це ось поховання у Криму, це зольне. Отакі от кістяні бляхи з орнаментом, вони якраз типові. Взагалі кочовики дуже полюбляли прикрашати свого коня. Тому одна з версій, що це все ж таки кімерійцями є якраз Новочеркасі. І от хочу ще звернути вашу увагу на отакі кістяні елементи. Це частини нагайки. Наверша нагайки, там певні її конструктивні елементи. Наступний, будь ласка. Кімерійська проблема – це одна з тих проблем, яка ще не вичерпала свій джерелознавчий ресурс. Що це означає? Що будь-яка знахідка, якась визначна, може змінити наше уявлення взагалі про цю проблему або про якийсь аспект. От, наприклад, свого часу на Полтавщині було знайдено поховання біля села Бутинки. Саме поховання не було розкопано археологічно, тому ми мало знаємо про його, так би мовити, конструкцію, але речі збереглися. І це поховання вважається одним з таких ознак того, що кімерійці вже в цей час намагаються встановити контроль над осілими лісостеповими племенами. І ось дослідники одразу ж звернули увагу на такий цікавий факт, що якби забагато речей для одного вершника, забагато кінських, знаєте, і особливо от в них викликали таку зацікавленість оці муфти якісь, скільця з муфтами специфічні, і була версія, що це колісниця, що це елементи колісниці. Ось, вона була дискусійна до 98-го року. Наступний, будь ласка. Коли на Кавказі була розкопана гробниця у Ашхіту, і там було знайдено от поховання, власне, з декількома конями, з декількома наборами от подібних же елементів упряжі, і одразу стало зрозуміло, що це за кільця. Вони розміщувалися між конями, тобто це якісь елементи, за допомогою яких оці дишла від цих колесниць, вони кріпилися до кінського спорядження. Тобто я до чого це все веду, що ця знахідка, вона поставила крапку в науковій дискусії. І відповідно багато з чого, що ми ще не знаємо і що буде відкрито, воно наш погляд на проблему змінить. Наступний, будь ласка. Ну, такі от колісниці, це хетські зображення, от в верхній частині є реконструкції, є от зображення на того ж часу на певних предметах. Наскільки колісниця взагалі в кімерійців на нашій території була бойовою одиницею, це питання. Тому що одна справа – якісь кам'яністі ґрунти, а на наших ґрунтах… Тому швидше за всього це все ж таки був такий, знаєте, церемоніальний і елемент, і показник статусу. Це не просто воїн, це еліта. Наступний, будь ласка. Ми закінчили з кімерійцями, переходимо до осілого населення. В лісостепу в цей час існувала чорноліська культура. Вона була відкрита в 49-му році відомим скіфологом Тіріношкіним Олексієм Івановичем в Чорному лісі. Він провів розкопки на городищі і на основі цих матеріалів виділив першу передскіфську археологічну культуру, яка, вочевидь, була синхронна кімерійцям. Це така типова культура лісостепу початку ранньої залізної доби. Єдина її особливість, що відносно масовим явищем стають отакі от городища. Це такі невеличкі городища, акуратненькі, городища-схованки. Вони не розраховані на якийсь тривалий штурм або на проживання. Це такий момент, щоб сховатися, як в укритті, під час якогось рейду. Ось. Але були в них і крупні городища. Ось, наприклад, Суботівське городище. В нього три лінії укріплень. Окрім самого городка, ось цей городок, вибачте, ще дві лінії там є. Вони доволі непогано, ці городища розкопані. Ось, давайте наступний, будь ласка. Ото зверху фотографія, якого городу? Лубенецьке. Лубенецьке. Суботів. Ні. Схема теж, по-моєму, Лубенецьке. Так.
Ні, це неподалік від Сміли. Населений пункт називається, от я не пам'ятаю, як він, Градок, по-моєму, він називається. Да, да. Будь ласка, наступний. Ось. І одним з ознак таких складних часів є знахідки на цих городищах скарбів. От, наприклад, цей скарб Суботівського городища 71-го року. З одного боку в нас такий шикарний кімерійський меч з залізним лезом, з бронзовим руків'ям і з отакою от навершія, яке надягалося на ножни. Ось він на фото. А з другого боку в нас є набор абсолютно місцевих таких прикрас бронзових. Це такі браслети, вони трапляються на всій території поширення чорнобильської культури і мають регіональні особливості. Вважається, що вони були такою елементом самоідентифікації місцевих племен. От, тобто змішане в нас наповнення цього скарбу, є кімерійські речі, є речі місцевої людності. Наступний, будь ласка. От, але ще одний цікавий факт з приводу стосунків степовиків і лісосипового населення – це кераміка. Як тільки степове населення переходить до номадизму, воно майже повністю втрачає традицію керамічного виробництва. В них своєї кераміки майже немає. Їжу вони готували у бронзових котлах, воду вони транспортували у бурдюках. Ось. Але і в степу, в похованнях, майже вся кераміка, яку ми знаходимо, степова, вона походить з лісостепу. От лісостепові форми цього часу, ось ті, що знаходяться в степу, вони майже ідентичні. Яким чином вони потрапляли в степові поховання? Чи це був результат обміну, чи данини, чи просто нападів, ми точно не знаємо. Але в нас є ще цікавий факт. В той же час в лісостепу, в колекціях чорноліських є фрагменти посудин з отаким носиком. Це такий зливчик. І ці посудини – це якраз кімерійський посуд. Це посуд степовий. Навряд чи такі, знаєте, невибагливі посудини були результатом обміну. Або навряд чи лісостепові племена ходили в походи на кімерійців, щоб забрати в них ці посудини. Але вони є в нас в лісостепу. І це свідчить, що стосунки були якимось, ну, більш різноманітними. Якщо трошки пофантазувати, можна уявити собі, що якась, умовно кажучи, кімерійська дівчина, яка вийшла заміж з якогось лісостепового хлопця, в якості приданого, брала з собою якісь речі, і всі ці речі вона упакувала у цей горщичок і понесла з собою туди. Ну, це така фантазія, але в будь-якому разі це вибивається за межі отакої, знаєте, нашої стандартної парадігми, що прийшли і пограбували. Насправді все було трошки складніше. Наступний, будь ласка. Чорноліська культура, вона поширена доволі великій території. В нас є основне її ядро – це середня Надніпрянщина, є в нас на Подністров'ї пам'ятки, є навіть на лівому березі. І найменш вивченими є північні пам'ятки – це територія Київщини. Там на території, це поруч з Боярською, з Бортничами. На території самого Києва були випадкові знахідки, як правило, це збори місцевих краєзнавців, якісь елементи окремі кераміки. І, в принципі, ми знали, що в чорноліської культури є північний ареал, що є окрема група локальна, але на території Київщини. Але як все це виглядає, ми не знали до 2019 року. Наступний, будь ласка. У 2018-2019 роках на території Спаса на Берестові поруч із Лаврою власне, проводилися археологічні дослідження. Вони були доволі масштабними, продовжувалися цілий рік. І от наступний, будь ласка, ну, от тут декілька фотографій, частина взимку проводилася. І от під час цих досліджень в оцій частині біля валу було знайдено об'єкт номер 7. На глибині майже метр. Об'єкт, в якому лежали якраз типові чорноліські посудини. От цей чорноліський горщик. Будь ласка, наступний. Всього з цієї території ми маємо понад 300 знахідок. Переважно це от такі невеличкі фрагменти кухонного посуду. Це типові чорноліські посудини, кухонні горщики, в яких готували їжу. Життя такого горщика було не дуже довгим, тому що в процесі приготування їжі він контактував з вогнем. І ось, власне, стан цієї посудини, ці тріщини, те, що вона, це якраз результат її використання під час приготування їжі.
Наступний, будь ласка, кадр. Була проведена флотація, це спеціальна промивка вмісту цієї посудини. І там, зокрема, було знайдено фрагменти риб'ячих кісток і риб'ячої луски. Останнє, що готували в цьому горщику, була якась риб'яча юшка. Це логічно. Поруч є Дніпро, в Дніпрі багато риби. На чорноліських поселеннях і городищах теж багато знаходок риб'ячих кісток. І навіть є залізні гачки, тобто рибальські. Тобто рибальство займало частину їх господарства, і риба входила до їх раціону. Що цікаво, от в минулому році під час розкопки на території Лаври, сучасних вже монахів 16-17 століття, ми теж знаходили багато риб'ячої луски. Вона теж, риба входила в раціон і, власне, тих людей, які жили значно пізніше. Ось, наступний, будь ласка. Отака от кераміка з геометричним орнаментом. 300 знахідок. Це понад 300 знахідок, це аргумент. Але для нас важливим є те, що на цій території ми знаходимо посудини, які представляють повний цикл використання їжі. В нас є кухонні горщики, в яких їжу готували. В нас є отакі от корчаги, в яких їжу зберігали. І є фрагменти мисок, з яких, власне, цю їжу споживали. Тому ми дійшли висновку, що на цій території в 9 столітті до нашої ери було поселення чорноліської культури, яке назвали Печерське-1. От. Наступний, будь ласка. Наш начальник. Він сказав, це буде Печерське-1, і так стукнув кулаком, і ми вирішили, що це правильно. Думки про і твердження про наявність тут чорноліських матеріалів взагалі підтверджуються також знахідкою такої вісімкоподібної бляшки. Вона невелика. Це бронзова прикраса. Наступний, будь ласка. Дуже проста у виготовленні. Її не треба було відливати у формі. Її вирізали з листової бронзи, потім спеціальними штампиками вибивали оці опуклини. Вона нашивалася на одяг отут-от. Є навіть знахідки з слідами ниток. Наступний, будь ласка. В цілому це степова традиція. Такі бляшки в 9-му, першої половини 8-го століття в нас є в степу від Угорщини до Волги. Вони зустрічаються в кімерійських похованнях, біля черепу, біля грудної клітки. Тобто це універсальна така прикраса, дуже проста і дуже поширена. В Поволжі, в Охмилівському могильнику, от такі складні конструкції. Бачите, от реконструкція, як вона міг виглядати такий головний убор саме з таких от бляшок. І на Луганщині, в кімерійському похованні біля села Зімогор'я, є в нас єдина на цей момент знахідка кімерійського лука і кімерійського щита. Так от, кімерійський лук був оповитий берестою і запакований в такий спеціальний футляр. І цей футляр, вочевидь, закривався самою такою бляшечкою. Він там от, ось вона, як вона виглядала, і тут вона знаходилася біля цього. Тобто, можливо, вони могли використовувати як якісь примітивні гудзики. Наступний, будь ласка, кадр. Наразі вважається, що для 9 століття до нашої ери такі бляшки могли вироблятися в лісостепу. Тобто в те, що ми знаходимо в степових похованнях, не означає, що саме степовики їх робили. В нас їх багато і в лісостеповій зоні. От, наприклад, ну і взагалі в осілих племен, от Побужжя – це могильник Картал. Там в районі черепа одного поховано 4 такі бляшки було. Скарб 55-го року з Суботова. Всього з Суботова понад 40 отаких от бляшок. Могильник Сахарна на території Молдови теж знахідки таких бляшок. Тобто зараз і наша оця знахідка є підтвердженням певною мірою того, що вочевидь якийсь відсоток таких артефактів виробляли лісостепові мешканці на продаж або як данину. Тобто і самі ж себе прикрашали також. Ні, прясель, то, по-моєму, важок. Прясель, це навіть не скажу, може керамічні. В них того часу керамічні. Наступне, будь ласка. От.
У 2017 році проводилися археологічні розкопки на території митрополитчого саду в Лаврі. І тоді ці матеріали були, вони розглядалися як скіфські. Наразі, після розкопок на території Спаса, ми можемо впевнено сказати, що окрім Печерського 1, в нас є ще один пункт на території Лаври – це митрополитчий сад. Чи було там поселення чи ні, ми поки не знаємо, але ті матеріали, які є, вони свідчать, що на всій території Лаври є пункти, де є передскіфська кераміка. Наступний, будь ласка. Ось 2017 року знахідка от такого кам'яного молоту. Це заготовка. Він зламався, тобто вони спочатку випіляли, власне, сам оцей молот, потім в процесі свердлення отвору він зламався. І ми можемо сказати, що, вочевидь, мова йде про якесь місцеве виробництво. Найближча аналогія в нас є на заході України, це Непоротів. Отам, ну, там не з десяток, там менше десятка фрагментів отаких молотів в різних стадіях їх створення. Що наступний, будь ласка. Завершуючи вже про передскіфський час, скажу, що наразі ми можемо говорити, що в нас в кимерійський час, 9 сторіччі до нашої ери, на території Києва є мінімум три пункти. Це гора Юркавиця, там в 65-му році було розкоплено житло і одна яма з такою керамікою. Печерське 1, це 2019 року розкопки, і Митрополичий сад 2017-го. Кераміка ідентична, це чорноліський посуд, переважно кухонний, але є і столовий посуд. Тобто наразі три пункти на території Києва – це поселення кімерійського часу, місцеві осілі племена. А що тут за схема? А, це митрополитчий сад, як він виглядає. От, а де приблизно, там де знахідки були? Ой, там… Там ближче схему, я вам покажу точно. А скажіть, будь ласка, в районі Хотова, там вже теж досліджені черви, там дуже багато. Так, так. Ми закінчили з передскіфським часом, переходимо до скіфів. Декілька слів про скіфію. В нас є скіфія рання, це скіфія часів передньоазійських походів. Є велика скіфія, це скіфія часів Геродота. І є мала скіфія, це скіфія в Криму. Фактично, це вже окрема держава скіфів еленістичного типу. Ми поговоримо про ранню скіфію. Якщо про кімерійців до кінця не зрозуміло, чи контролювали вони лісостеп, чи не контролювали, те, що вони ходили туди в походи або здійснювали рейди, це точно. Ось, то зі скіфами все набагато простіше. На території Черкащини, біля села Жаботин, в нас є найбільш ранній курган зі скіфськими матеріалами. Це курган номер 524. От такі речі в ньому. Це скіфський вістля-стріл і головне – елементи скіфського звіриного стилю. Скіфи чітко відрізняються саме за ним. Причому, що цікаво, частина кінського спорядження в них, вона більш схожа на новочеркаську, тобто, ну, умовно, на кімерійську. От. Посуд, як це типово для кочевиків, місцевий. І наявність цього кургану глибоко в лісостепу, вона є підтвердженням одного простого факту. Скіфи вважали цю територію вже своєю. Вони її контролювали. Наступне. Поруч з самим курганом в нас є поселення. Велике поселення. Копали його переважно в 50-х, ось, але і в 70-х. І мені довелося прийняти участь в розкопках в нульових. Поселення доволі непогано досліджено, шикарна кераміка, це 8 століття до нашої ери, дуже високоякісна, витончена, отакий складний орнамент врізний. От хочу звернути вашу увагу на оцей черпачок, це, ну, один з моїх улюблених взагалі артефактів, я його, він був виставлений в Національному історичному музеї, це врізний орнамент. Він врізний, потім затертий білою пастою, і на чорному фоні він виглядає. Це, я його тримав в руках, малював, це справді шедевр. Це витвір мистецтва для свого часу. Жаботин – це поселення високорозвиненої землеробської культури. В них були, окрім гарної такої кераміки, от, наприклад, оця піксіда, це культова така посудина, в них є
елементи, які свідчать, що в них було бронзоливарне виробництво на високому рівні, це лячки отакі от. Є в них отакі от, як це називається, ну це щоб шерсть з овець вичосувати. І є в них грузики, це важкі ткацькі. Тобто в них був доволі високий розвиток взагалі господарства для 8-го століття до нашої ери. Ось. І саме це поселення, його досліджували багато років, і воно вважалося неукріпленим. Тобто в нас є Чорноліське городище, є Скіфське городище, а між ними неукріплене величезне поселення. На основі цього було побудовано різні гіпотези про те, що, ну, значить, в них були мирні стосунки з кочевиками. Зрозуміло, кімерійці десь там в Передній Азії та скіфи, а тут мир і спокійствие. Ось. Але ситуація змінилася якраз от в нульових. Наступний, будь ласка, кадр. Я приймав участь в цих розкопках, ми виїхали туди, це така невеличка археологічна байка, щоб, скажімо так, щоб ви уявляли, як це відбувається. Ми виїхали туди докопати одну яму. Яма з матеріалами 6-го століття до нашої ери. Вважалось, що Жаботин не доживає до 6-го століття. І ця яма була саме цікава з тим, що там було 6-те століття. І в одному місці був якийсь такий, як нас кажуть, незрозумілий матерічок. Тобто геологія. Ми докопуємо до матеріка, до геології, але в одному місці треба просто перевірити. Ми виїхали на декілька днів, там покопати, це був листопад вже місяць. Ось, в результаті 3 тижні ми там копали безвилазно, без вихідних, тому що оцей самий підозрілий матерічок виявився ловом. Оцей лов 5,5 метрів глибини від сучасної поверхні. Потім пройшлися геомагнітною зйомкою, майже 100 метрів в периметрі цей ров. Тобто поселення певний період було укріпленим, але потім вони чомусь його засипали. І от це питання, воно якби, знаєте, чому вони його засипали? На це є відповідь, певна, якби натяк. З одного боку, тут паралельно в нас з'являється скіфський курган, а з другого боку, в самому рові, в нас є отакий горілий прошарочок. Він не дуже великий, але з нього походять скіфські стріли. Як тільки в степу появляються намади, сусіди починають будувати городища. Як тільки сусіди появляють городища, на цих городищах і поселеннях з'являються шари з слідами пожежі. Тобто це сліди якогось нападу. Ну, так, якщо умовно, в будь-якому разі воно продовжило своє існування, це поселення. Життя на ньому не припинилося, але воно перестало бути укріпленим. Хочу нагадати вам аналогію. Свого часу Даніла Галіцький побудував цілу серію укріплених фортець на території Руського королівства. Але він програв в битві монголам, і монголи змусили його ці всі укріплення знищити. От щось, можливо, подібне було і тут. Ну, це таке, це фантазія. Наступний, будь ласка. А Жаботинське, це ж недалеко від Холодного Яру. Так, так, це Сміла, це Олександрія, це поселення. Воно настільки, знаєте, ми коли туди, коли я перший раз приїхав, мене найбільше вразило, ну, по-перше, його розміри. Це невеличке поселення Чорноліське, це здоровенний пахорб, він зараз заспахується так. І там, по-перше, дуже сильне повітря, то вітер дуже сильний, а по-друге, вода. Ми досі, от якби, як вони вирішували проблему з водою, не зрозуміло. На таку кількість людей, десь найближчої криниці носить. Ну, так чи інакше, це була рання скіфія. Переходимо швиденько до Великої Скіфії. Одне ще питання, а де бронзове варто, де вони сировину брали? В нас два основних джерела для цього періоду – це Кавказ і це Балкани. Якщо для передскіфського часу, то в нас все ж таки домінує бронза балканська. От. А от зі скіфами в нас вже більше з'являється бронза кавказької. От таке от. Велика Скіфія. Велика Скіфія – це, як вважається, якесь раннєдержавне утворення кочевиків, ось яке ми всі добре знаємо за книжкою Геродота. Тобто скіфи-кочевики, скіфи-орачі. Ну, власне, ця карта, яка є в всіх підручниках і в різних варіантах. Дослідники по-різному оцінюють, як розміщувалися ці племена. Для нас важливо що? Що
Формування Великої Скіфії починається в Азії, коли з такої події, як пір Кіаксара. Кіаксар був мідійським царем. Він довго і безуспішно воював зі скіфами, поки не вдався до військової хитрості або військової подлості. Він заманив скіфських ватажків до себе на пір поспілкуватися. І там вони всі і померли. От. Відповідно, коли скіфи, вочевидь, це був якийсь конгломерат племен, вони, в них почалася боротьба за владу, вони довго... Це їх дуже сильно ослабило, і наступний цар Мадій, який прийшов до влади, він, вочевидь, він, скажімо так, вніс нову концепцію. Не знаємо точно, як це було, але, ймовірно, він запропонував скіфам повернутися. Ось. Азія їм вже перестала подобатися, і вони повертаються до наших степів, ідуть через Кавказ і проходять не тільки в степ, але і в лісостеп. І от якраз в цей період і північніше, навіть на території Київщини, ми фіксуємо сліди пожеж на городищах осілих цих землеробів. Це нащадки оцих самих чорнолістів. Наступний, будь ласка, кадр. Однією з таких пам'яток є Хотівське городище. Воно відоме, його копали багато років. Останні розкопки свідчать, що, ймовірно, воно все ж таки, сліди навали є, сліди штурму є, є багато скіфських вістерстріл. Але, можливо, воно все ж таки пережило на якийсь період цей штурм. Так чи інакше, ця пам'ятка, вона доволі гарно розкопана, і, власне, всі пам'ятки цього періоду, вони в нас за назвою Хотівського городища вважаються Хотівською групою. Наступний, будь ласка. А городище, що за схема? Це саме городище. Ні, це Хотівське, а не ще тут що? А це, по-моєму, розкопа. Я вже точно не пам'ятаю. А де зараз це ж палац знаходиться там бізнесменами? А, де він? Ну, це треба дивитися. Ні, ну приблизно, це не тут. Не скажу навіть. Він вже знищив частину фактично, в час, так? Дякую. Наступний, будь ласка. От, ще один могильник – це Пірогово. Там величезний могильник зарубінецької культури. Він значною мірою знищив попередній скіфський могильник. Але все одно в нас фіксується десь півтора десятка поховань саме оцих скіфів-орачів, оцих населення лісостепу. Хочу звернути вашу увагу на стандартизований поховальний набір інвентаря. Біля похованого знаходяться миска, черпак і отакий от кухлик. В деяких випадках є ще бронзова шпилька. Ось це от такий він синхронний Хотівському городищу. Можливо, це навіть поховані ті, хто жив на цьому городищу. Наступний, будь ласка, слайд. От в цілому в нас Хотівська група налічує десятки пам'яток. Це і городища, це і, власне, поховальні пам'ятки, могильники, є поселення. Ну, найкраще розкопаними з них є Хотів і, власне, Пирогів. Ось, наступний, будь ласка, кадр. І саме в цей період, коли в нас приходять скіфи, коли вони намагаються встановити і, мабуть, встановлюють контроль над осілими племенами лісостеповими, оця нова орда, коли відбувається процес формування Великої Скіфії, в цей момент в нас з півночі просуваються племена мілоградської культури. От вони такі зелененькими сіми. Це величезна культура, це балтські племена, вона займає переважно територію Білорусі і півночі України, Житомирщину, частину Волині. І ось якраз на Київщині вони, ці племена, утворюють окрему групу. Вона називається Підгірцівська. Ми точно не знаємо, як відбувалися стосунки. Це складний процес. У нас є кочові скіфи, є осілі ці скіфи-орачі, і є оці підгірцівські племена. За однією версією вони мешкають мирно, за іншою версією, після того, як скіфи спустошують цю територію, сюди якраз її заселяють підгірцівські. Наступний, будь ласка, слайд. Пара слов про підгірцівців. Історія цих старожитностей починається в 1910 році, коли біля села Підгірці було знайдено отакий от скарб. Ну, швидше за всього, це зруйноване поховання. Скарб бронзових прикрас. Отаке от намисто, отака от підвісочка і отакі от це шпилька. От їх, це парадний набір прикрас.
Його надягали тільки по якихось важливих випадках. Тобто це якісь ритуали, це якісь свята. Землеробів і в лісових, і в лісостепових таких свят було багато. Своєчасно не зробиш якийсь обряд, не пройде дощ, або буде якась засуха. Ось, це дуже така для свого часу визначна знахідка. Хочу звернути вашу увагу на те, що самі ці вироби, вони доволі складні у виготовленні. Це плавлення, це лиття за восковою моделлю, за технікою воскових ниток. Тобто спочатку, оце шпилька, наприклад, вона мала залізний основну робочу частину, але вона не зберігалася. Зберігається тільки голівка. Ось ця шпилька, спочатку вони з навощених ниток робили воскову модель. Потім ця воскова модель обліплювалася глиною. Потім вона прогрівалася так, щоб утворювалася певна ця, як є, формочка. Потім в цю формочку заливали бронзу і в потрібний момент вставляли залізний стрижень. Це складна технологія, ймовірно, кавказька за походженням. Тому що це якраз час, коли до нас приходять сюди нова орда скіфів. Вони йдуть через Кавказ, і, ймовірно, вони захоплюють собою якихось кавказьких майстрів-бронзоливарників. І результатом оцих складних контактів між кочовиками, кавказькими майстрами, лісовими племенами стає отакий от феномен, такий набір прикрас, складних бронзових прикрас. Наступний, будь ласка. Я не спеціаліст по цьому. Да. Ось, я по кераміці. Метал – це складно. Да. Те, що скіфи перебували на території Києва, всі знали давно. Перші знахідки скіфських стріл – це друга половина 19 століття. Це випадкові знахідки на території різних частин Києва. Це якраз той період, коли з'являються масово київські колекціонери, любителі старовини. І ось тут є і 5 століття, і є раннє, от це 7 або 8 століття. Тобто, в принципі, те, що скіфські речі є, це якби ну, не випадковість. І от визначною знахідкою, це початок 20-го століття, є оцей скіфський акінак. Залізний, дуже гарної збереженості, якісний такий. Я його тримав в руках. Ви знаєте, все ж таки, ну, кочовики – це були воїни. Вони розумілися на зброї. І що таке смерть? Ти тримаєш в руках, розумієш, що це смерть. Це чиясь смерть. От. Причому, що в самих скіфів це навряд чи рядова зброя. Самих скіфів, якщо брати їх дружинні могильники, то для близької дистанції в них частіше використовувалася сакира. Цей виріб занадто багато вимагає заліза, доволі дорогого заліза, і складних операцій. От, це була не рядового воїна зброя. От, також на території Києва був один курган. Якраз на Печерську в 48-му році Самойловський в одній з публікацій згадує, про курган, зараз це в нас пересічення на розі вулиць князів Островських та Панаса Мирного. Ось, є тільки опис кургану, але за описом, якщо врахувати розміри і те, що він був укріплений камінням, пласкими брилами, є версія, що, можливо, це був скіфський курган. Точно ми не знаємо, від нього нічого не залишилося. Можливо, коли-небудь, так, якщо там є щось ще живе і будуть розкопки, буде можливість уточнити. Наступний. Скажіть, а це мог бути ритуальний кінжал чи зброя? Він занадто все ж таки, знаєте, от, ну, такий, да, і поширений, і я б сказав, що ритуальні кінжали і ритуальна зброя, вона або сильно розцяцькована, як правило, така дуже, знаєте, багата, і вона не функціональна, як правило. Тобто, наприклад, для жертвоприношень якийсь кінжал, ну його ж не використовували там в бою, або там раз на місяць, тобто, навряд, це занадто багато, ну, операцій. Наступний, будь ласка. Ще можна питання? Так, от на Московській, на розі, там, де зупинка, там є така клумба, типу скельні гірки. Мені батько колись розповідав давно, що там був курган. Чи це була, от, ну там зараз така клумба, от якраз біля зупинки. Це не може бути залишки того кургану, просто були підвищення, які поступово розмивалися, але на місці його зараз така ідея. Цікаво, я потім до вас підійду, ви мені, да, це було б, да, може щось треба подивитися. Це знахідка випадкова на території Зелений сад в 1910 році.
Що це за зелений сад? Я питав наших фахівців по цьому періоду, ніхто не знає, що це. Можливо, в принципі, можливо, це він, територія виноградаря, там був великий сад північніший, ну, правда, він, і там теж фіксується якийсь ніби скіфський могильник, але чітко я сказати не можу. От в нас він зберігається, він був виставлений в музеї історії міста Києва, можна було на нього подивитися. І зараз там музей? Зараз є рекомендація Мінкульту всі експозиції замінити, якщо є можливо, копіями, або згорнути. Тому, ну, тобто речі зберігаються в фондах. Подивимо, фонди? Фонди! Слова, бо фосфорус. Їх не во Франції, що там? Якщо ви знали, яка це складність щось вивезти за кордон, от зараз там в нас йдуть перемовини з певні експонати. Річ навіть не в тому, щоб перевезти через кордон, навіть в тому, що вони там мають взяти на себе відповідальність за ці речі. Це дуже складно. Я перепрошую, дорогі глядачі, зараз ми підходимо трошки до завершення. Спікер завершить, там буде у вас можливість з ним поговорити, задати питання і все обговорити, добре? Так, зараз хвилинку. Отже, так. В нас в Митрополичому саду в 87-му році розкопали поховання. Поховання, на жаль, документації, ось це якраз Митрополичий сад. Зараз я вам покажу. Оце територія, де було поховання, а отут трошки західніше, ближче до цього корпусу, якраз була знахідка молота. От цього молота в шурфі, і були знахідки цієї кераміки. Ось. Це поховання, як тільки воно було розкопано, воно, оце, що ви бачите на картинках, це житло і ремісничі приміщення 13 століття. Це кузні давньорусського часу. Ось одна з цих кузень, вона трошки прорізала це поховання. Похований це, ймовірно, хлопчик, 12-15 років. Ось от такій странній позі з такою вмятиною на черепі з задньої частини. Вочевидь, він загинув якби не своєю смертю. І наступний кадр. Поруч з ним було знайдено три посудини. Точно такий же набір, як ми бачили на Пірогівському могильнику. Миска, кубок і замість черпака отака от посудинка. От. А також в районі таза було знайдено вісля отакої стріли кістяної. Це мисливська стріла, не бойова. І з цього хлопчика наші антропологи вважають, що його улюбленим заняттям була стрільба з лука. В нього деформовані суглоби лівого плеча, тобто ті деформації, які типові для лучників. Закінчуючи, скажу, що тобто, в цілому ми вважаємо, що окрім передскіфських матеріалів, в нас є на території лаври і матеріали скіфського часу. Наступний, будь ласка. Ну, це от я якраз як приклад, це Пирогівський могильник, стандартний набор поховання. Тобто там в нас поховано скіфа. Хлопець скіф, наступний. Ну і завершуючи, в нас на території лаври знаходили на протязі останніх 50 років от такі фрагменти кераміки. Зараз ми можемо сказати, що частина з них – це передскіфські, це чорноліський посуд, а частина – це підгірцівські. Це якраз оці лісові племена, які сюди просуваються. Наступний кадр. От така от кераміка, вона в Митрополичому саду є, є Спаса на Берестові. Такі специфічні посудини. А ну, давайте наступний кадр. Ось вони. Вони дуже сильно відрізняються від лісостепового посуду. В них немає плаского дна, вони такі кулясті, з таким от специфічним таким орнаментом у вигляді перлин. От. Тобто в якийсь момент сюди приходять оці підгірці всі. Наступний. І ще підтверджує цей факт знахідка отакої бронзової підвісочки. Вона дуже маленька, наступний. Підвісочка з грибоподібними головками, наступний. Ось вона. Власне, ми говоримо підвіска, але є версія, що це може бути така сережка. Ось, ось реконструкція
того, як міг виглядати такий набор. На відміну від тих прикрас, що ви бачили, цього складного набору, то був парадний, а це повсякденні прикраси. Ось, в нас є поховання на території Фастівщини, це Малополовецьке, де в районі черепа 8 прикрас. 2 височних кільця, 2 сережки і 4 отаких підвісочки з грибоподібними голівками. Тобто важко уявити собі, що все це багатство висіло на вухах. Швидше за всього, це був якийсь головний убор, можливо, така якась стрічечка, яку воно все прикрашало. От, наступний. Ну і ще раз, да, завершуючи. Отже, що ми маємо? Територія Київщини, власне, Київ, Печерськ для 9-5 століч до нашої ери. По-перше, в нас є перехід оцього населення степу до кочового скотарства, до номадизму. І в цей же час паралельно в нас з'являються поселення чорноліської культури на території Києва. Мінімум 2 поселення. Це Печерський 1 і Йорковиця. 9 століття. Ймовірно, міграція сюди чорноліських племен, вона пов'язана якраз з тиском, кочовиків з півдня. І паралельно у 7-6 столітті, коли формується Велика Скіфія, коли приходить нова орда скіфів, вони абсолютно переформатовують весь простір, вони підчиняють, підкоряють собі багато племен. І в цей період в нас тут на території Печерська мешкали землеробські племена, так звані скіфи-орачі за Геродотом. І в цей же період сюди просуваються оці самі лісове населення, яке по себе залишає підгірцівські старожитності. Дякую за увагу. Якщо питання...